Вітаю у промову. Запеклі мовні пуристи сперечаються про те, як же правильно – смажити чи жарити. А ми натомість не обмежуватимемося єдиним варіантом і згадаємо ще слово «шкварити», тобто готувати їжу на вогні без використання води. Або ж пристрасно, азартно, з особливою силою робити щонебудь. А іноді шкварити вживається навіть у значенні грати на якому-небудь музичному інструменті швидко, запально. Чи є таке слово в українській? А вже ж, інакше куди б поділися шкварки та вишкварки? Шкварка або шкварок – це підсмажений шматок сала, з якого частково витопився жир. Дати комусь шкварки означає побити, а зробити вишкварки – суворо покарати кого-небудь. Вишкварок чи вишкварка – це не лише лайливе слово. Так говорять і про надто нестриману, гарячу в поведінці людину, а також про слабосилу, мізерну. Масляні вишкварки – щонебудь незначне, не варте уваги, дрібниці, ніщо. Говоріть українською правильно, додавайте вишкварки до борщу та не звертайте уваги на людей, які вишкварки не варті.